Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Димова пастка. Вогнеборці врятували 11 людей на пожежі. Не паліть сухостій. Приборкуючи масштабне загряння, вогнеборці врятували шкільну котельню. Прихована небезпека. Піротехніки підняли з дна водосховища артснаряд. Жахливу ніч пережили жителі вулиці Першотравневої обласного центру. Через загоряння підвалу весь під'їзд охопив густий дим. Та завдяки вогнеборцям лихо вдалося відвернути. Із димової пастки вони врятували 11 людей, серед яких було двоє дітей – троє літніх осіб та вагітна жінка. Навіть наступного дня після пожежі у під'їзді та квартирах вікна були відчинені, а у помешканнях ще відчувався запах гарі. Це наслідок нічної пожежі, яку пережили мешканці будинку. Я відкрила двері, там повно диму, не видно ні перил, ні ступенек, нічого. От, я сусідям в двері. От, Оля, говорю, що це таке? Ми виходимо, пожар, Луїза Філіповна. Я говорю, так там у мене ж дід, він після інфаркту в 9-му перенес. Він мороза навіть і вітру не виносить, не виходить. Деякі жителі встигли вчасно евакуюватися, а решті густий дим відрізав шлях для порятунку. Людям на допомогу прийшли рятувальники. Через сильне задимлення працювати довелось у захисних апаратах. Співробітникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій вдалося врятувати життя 11 жителів даного будинку, серед яких три особи похилого віку, одна вагітна жінка та ще двоє малолітніх дітей. Жителі будинку, які вже знаходились на вулиці, повідомили, що у під'їзді на другому та третьому поверсі знаходяться діти. Коли ми зайшли, вже у квартирах всередині відчувався запах диму. Батьки вкутали малюків і зі зволоженими рушниками на обличчі ми винесли на руках маленького хлопчика та дівчинку на вулицю. Тут на вулиці вже ж діє команда спасателів, охоронців, цих пожежників. Я їм говорю, там в квартирі дід, він не може і не хоче чомусь виходити. Я його умоляла, три рази возвращалась. Вони, не безпокойтесь, бабушка, ми зараз зайдемо і виведемо. І його вивели. Люди кричали, хто може самі виходьте, а хто не може, того я бачила, що вже виводили. Ну а тут така ситуація, якби на останньому місяці вагітності і на п'ятому етажі, і ти не розумієш, що з тобою, що тобі робити. І тут я почула якийсь шум уже на лісничній площадці. Прийшли рятувальники, зайшли до квартири, допомогли надіти маску і вивели мене. Згадуючи події тієї ночі, Ольга зрозуміла, не можна легковажно сподіватися на те, що лихо трапиться з ким завгодно, але не з тобою. Адже саме завдяки вогнеборцям небезпека оминула її стороною. За що їм я дуже, звісно, вдячна. Дай їм Бог всього найкращого, дай їм Бог здоров'я. Якби не вони, ну я не знаю, що було б і що б ми робили б. Тому просто думаю, що це все, воно стається з кимось, але тільки не з тобою. І тому настає така паніка, і ти не знаєш, що робити. Ну, а дякуючи рятувальникам, дякуючи їхньому труду, все у нас добре. Пожежа була виявлена, затушена. Я, чесно, дивлячись на них, як вони, бідні, заходили в осередок пожежі, потім, які вони верталися. Ну це просто, у них робота така дуже складна. Я благодарна мальчикам за їх оперативну роботу, за їх таку чоловічність. От вони все-таки і їх психологія, очевидно, вивчають. Уговорили діда вийти, вивели його, можна сказати, через цю димову завісу. Для жителів будинку найстрашніше вже позаду. У цьому заслуга саме третього караулу першої державної пожежно-рятувальної частини. Сьогодні вогнеборці переглядають відеозвернення від вдячних людей. Як завжди, стримані, і лише очі видають ті емоції, які вони відчувають у цю мить. Адже щира людська вдячність – найцінніша нагорода для рятувальників. На Глухівщині у селі Комарівка пожежа забрала життя одразу двох людей.
А спричинила трагедію, за попередніми висновками фахівців, небережність при палінні. Загоряння сталося вночі. Оскільки будинок та прибудова до нього були дерев'яними, вогонь дуже швидко поширився на значну площу. Також утворилось сильне задимлення. Приборкували пожежу улановські сільські вогнеборці та рятувальники з Есмані і райцентру. У будинку вони виявили тіла літньої господарки та її сина. Припустима причина загоряння – необережність при палінні. На Сумщині у цьому році вже загинуло 27 людей. Причини цих випадків різні, та наслідки незмінні – втрачені життя. Давайте разом зупинимо страшну статистику, дотримуючись правил пожежної безпеки. У Сумському районі через займання очеретом ледь не згоріла шкільна котельня. На приборкання пожежі рятувальники залучили 15 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки – із Сум та Низів. У Стецьківці загорівся очерет на значній площі, та вогонь перекинувся на дрова, що знаходились у кількості 30 кубометрів на території місцевої школи. Також виникла загроза для розташованої неподалік котельні та дровника навчального закладу. На гасіння необхідна була значна кількість води, тому довелось направляти пожежні автоцистерни для дозаправки від водойми, що знаходились на відстані близько кілометра від місця пожежі. Гасіння пожежі ускладнював сильний вітер, що дув якраз у бік шкільної котельні. Щоби не допустити перекидання вогню на будівлю, рятувальники постійно здійснювали проливку водою. На це витратили близько 40 тонн води. І лише через 5 годин пожежу таки вдалося повністю ліквідувати. За попередніми висновками фахівців, припустима причина загоряння – неконтрольоване горіння сухої рослинності. Шановні громадяни, зважаючи на різке збільшення кількості загорянь сухостою та з метою попередження виникнення трагічних наслідків, Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає вас суворо дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в природних екосистемах. В першу чергу, не випалюйте стерню на полях, суху траву та сміття на присадибних ділянках. Не розводьте відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями. Не розкидайте недопалки та сірники на суху трав'яну підстилку. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем. При виявленні ознак пожежі на відкритій території або у лісовій місцевості негайно викликайте службу порятунку за номером 101. Вогнеборці приборкали масштабне загоряння вживаних автомобільних шин. Пожежа сталася на вулиці Івана Піддубного обласного центру. Про загоряння повідомив випадковий перехожий. По прибутті на місце пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що вогонь охопив тверді побутові відходи, у тому числі автомобільні шини, які знаходились на відкритій території. Площа займання складала близько 200 квадратних метрів. Силами 16 рятувальників на 4 одиницях техніки вдалося зупинити подальше поширення вогню. Через деякий час, витративши близько 24 тонн води, пожежу повністю приборкали. У Сумах силами 17 рятувальників на 4 пожежних автомобілях вдалося запобігти масштабній пожежі на вулиці Кузнечній. Загоряння сталося у двоповерховому будинку. Свідком пожежі вранці стала випадкова перехожа, яка їй повідомила про пожежу. Вже через 3 хвилини на місці працювали пожежно-рятувальні підрозділи. Як було встановлено, у покинутому житловому будинку загорілась дерев'яна прибудова. Загальна площа будівлі складала майже 1000 квадратних метрів. Вогонь перекинувся на покрівлю. Також утворилось сильне задимлення. Існувала загроза подальшого поширення полум'я на решту споруди та розташовані поруч інші будівлі. На гасіння, окрім чергового караулу першої державної пожежно-рятувальної частини, ще додатково залучили із Зарічного району Сум відділення другої пожежно-рятувальної частини. Спільними зусиллями вогнеборці близько 7 години ранку відвернули небезпеку та локалізували загоряння. А о пів на дев'яту, використавши майже 30 тонн води на гасіння, пожежу ліквідували. На Тростянеччині через дитячі пустощі з вогнем загорілась літня кухня у селі Боромля. Як було встановлено, 11-річний син господарів грався сірниками у будівлі. На щастя, хлопчик не постраждав. У поточному році на Сумщині через дитячі пустощі з вогнем вже сталося 5 пожеж, прямі матеріальні збитки від яких склали 25 тисяч гривень. А побічні – 245 тисяч. Внаслідок таких небезпечних забавок постраждав 8-річний сумчанин. Тому рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій вкотре звертаються до батьків з проханням не залишати дітей без нагляду, тримати сірники та запальнички у недоступних місцях. Контролюйте розваги дітей та особистим прикладом навчайте їх правилам безпечної поведінки. Пояснюйте малюкам небезпеку і наслідки гри з вогнем. Пам'ятайте, що життя ваших дітей залежить лише від вас самих.
Просимо вас відповідально ставитись до власного життя і життя своїх рідних та в разі небезпеки телефонувати до служби порятунку 101. Досить напруженою видалась цьогорічна весна для піротехніків Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ними вже знешкоджено понад 500 боєприпасів часів минулих війн. На Серединобучині поблизу села Шелимівка у лісосмузі місцеві жителі натрапили на авіабомбу. Небезпечний відгомін Другої світової знищили роменські піротехніки. Звісно, габарити подібних знахідок вже змушують задуматися про їх небезпеку. Проте навіть невеликі за розмірами застаріли боєприпаси не менш небезпечні за авіабомби або крупнокаліберні снаряди чи міни. А натрапити на такі предмети можна у різних місцях. Тому, щоб не потрапити у біду, треба дотримуватись вимог безпеки у таких випадках. По-перше, треба пам'ятати, що вибухонебезпечних предметів не можна навіть торкатися, а тим більше намагатися самостійно вилучити чи навіть розібрати. Це вкрай небезпечно. Треба запам'ятати місце знахідки, по можливості його позначити, відійти на безпечну відстань, повідомити про загрозу оточуючих та негайно поінформувати оперативні служби за телефонними номерами 101 та 102. Прихована небезпека. У Сумах піротехніки підняли з Косовщинського водосховища крупнокаліберний артснаряд. Небезпечна знахідка знаходилась лише в 400 метрах від міських будинків. На відгомін Другої світової натрапили сумчани в районі вулиці Клинової. Про це люди повідомили до оперативних служб міста. Навколишню територію працівники поліції взяли під охорону. В Косівчинському водосховищі було виявлено артилерійський снаряд калібру 152 мм часів Другої світової війни. Він становив небезпеку для місцевого населення, так як неподалік водосховища знаходяться будинки. В разі спрацювання розльот його осколків сягає до 800 метрів. Водолази піротехніки підняли снаряд з дна водойми. Фахівці перемістили його до спеціального автомобіля, на якому його вивезли за межі Сум для подальшого знищення. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не здійснювати з ними ніяких дій, по можливості огородити це місце і зателефонувати на службу порятунку за номером 101 або Національну поліцію за номером 102. У Сумах рятувальники тренувалися ліквідовувати пожежі на об'єктах з масовим перебуванням людей. Місцем проведення чергових навчань стала обласна універсальна наукова бібліотека. Великий обсяг книжкового фонду бібліотеки являє собою потенційну небезпеку у разі ймовірного виникнення пожежі. А отже, рятувальники мають чітко і злагоджено відпрацювати свої дії на випадок виникнення пожежі саме у цьому приміщенні. Бібліотека – чотириповерхова будівля, яка має 22 відділи, які обслуговують наших читачів. У бібліотеці знаходиться 700 тисяч екземплярів книжок. В бібліотеці кожного дня працює 142 робітника та більше 300 користувачів з наших читачів. За тактичним задумом, коротке замкнення електромережі спричинило загоряння у читацькій залі на 4-му поверсі бібліотеки. Вогонь поширився на значну площу, а у будівлі виникло сильне задимлення. Адміністрація закладу терміново організувала евакуацію відвідувачів та персоналу з будівлі. На гасіння за підвищеним номером виклику прибули пожежно-рятувальні підрозділи обласного центру. Вогнеборці організували оперативні дільниці, які зосередили свої дії на рятуванні людей, ліквідації пожежі та захисті суміжних приміщень. Для координації роботи підрозділів розгорнули штаб пожежогасіння. Під час проведення розвідки у підвалі під завалами виявили умовного постраждалого. Спецобладнанням його вивільнили та терміново винесли у безпечне місце, де передали працівникам екстреної медичної допомоги. Приборкання загоряння проводились як з вулиці за допомогою автодрабини, так і зсередини будівлі. Для цього вогнеборцям довелось працювати у захисних апаратах. Спільними зусиллями всіх підрозділів вдалося локалізувати загоряння, запобігши перекиданню вогню на суміжні приміщення і поверхи. Пожежу ліквідовано, відбій навчання. Ці навчання, участь у яких взяв 21 рятувальник та 6 одиниць пожежної техніки, в умовах наближених до реальних дозволили відпрацювати гасіння та взаємодію служб під час виникнення пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей. Окрім приборкання надзвичайних подій та відпрацювання дій на випадок їх виникнення,
рятувальники проводять широкомасштабну роботу щодо попередження таких випадків та запобігання загибелі травмування людей на них. У Ромнах рятувальники застерігали містян щодо необхідності дотримання пожежної безпеки у побуті та наводили приклади страшних наслідків спалювання сухостою, яке вже призвело до трагічних випадків у цьому році. На Сумщині у дитсадках, школах, професійно-технічних навчальних закладах тривають тижні знань з основ безпеки життєдіяльності. Діти засвоюють життєво необхідні правила та разом з вчителями відпрацьовують дії у екстремальних ситуаціях. У 7-й школі обласного центру відбувся показовий день цивільного захисту, де теоретичні знання закріплювали на практиці. Учні ліквідовували умовну надзвичайну подію. Присутнім на заході директором шкіл міста студенти-медики демонстрували, як надавати необхідну допомогу постраждалим. А у басейні навчального закладу разом з представниками руху «Школа безпеки» школярі відпрацьовували порятунок на водоймах. З роботою рятувальників та їх технічним оснащенням ознайомились учні Стецьківської школи Сумського району, де також відбувся показовий день цивільного захисту. На зустріч з дітьми сумські вогнеборці приїхали на найсучаснішому пожежному МАЗі, який знаходиться у них на озброєнні. Діти мали змогу відчути себе рятувальником, приміряти бойовий одяг та апарат для захисту органів дихання. Кульмінацією стала подача води від пожежної автоцистерни в осередок умовного горіння для ліквідації навчальної надзвичайної події. На Сумщині пройшли відбіркові етапи обласного туру всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних, організовані рятувальниками разом з педагогами. Кращий пожежний – це ти обережний. Під таким гаслом свої навички з безпеки життєдіяльності вже показали шкільні команди юних пожежних на міських та районних етапах. Талановиті учасники через пісні, театральні постановки і танці піднімали актуальні питання пожежної безпеки, пропагували здоровий спосіб життя, розповідали, як необхідно діяти у різних надзвичайних ситуаціях, аби допомогти собі та ближньому, а також що робити при виявленні вибухонебезпечних предметів. Команди-переможці представлятимуть свої райони вже на зональних етапах фестивалю. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій, телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.